Сьогодні у дворах практично усіх багатоповерхівок Покровська облаштовані яскраві, сучасні, спортивні та дитячі майданчики, на яких проводять свій вільний час дітлахи. Загалом таких майданчиків по місту більше 50. Обов'язок підтримувати їх у належному стані покладено на працівників управління міського господарства. З кожним місяцем росте кількість дитячих площадок в місті, дитячих і спортивних площадок. Тому для увеличения срока жизни данных детских площадок было принято решение о создании бригады, которая согласно графика выходит, обследует и при необходимости выполняет техническое обслуживание данных детских площадок. Раз на два тижні фахівці оглядають елементи та усувають виявлені несправності. От 3 до 4 ми делаем осмотр и находим, какие у нас есть недостатки, поломки, либо что-то где-то отломали. Мы закрываем на следующий день эту, скажем так, неприятность по этой детской спортивной площадке. А также мы плотно контактируем с контакт-центром, реагируем на все заявки, которые поступают от граждан. Ну, стараемся в очень короткие и сжатые сроки все заявки закрывать. В управлінні міського господарства сподіваються, що така робота сприятиме не лише гарному та охайному вигляду дитячих та спортивних майданчиків. Регулярне їх обстеження – запорука справності та безпечності атракціонів. А це для батьків та малюків найголовніше. Молодці. Ну, слідять, звісно, добре. От. Площадка нравится, деток много. Все материалы обработаны, приятно. Можно даже не беспокоиться, что ребенок может занозу занести. Здесь много качелей, я хорошо здесь провожу время. Вообще тут очень хорошая площадка и ухожена. Тут всегда приходят дворники и заметают, и ремонтники. Головне, аби старання працівників управління міського господарства цінували городяни і не псували та не ламали спортивні та дитячі майданчики. Бувають случаї вандалізму на дитячих площадках. Дуже велика просьба наших жителів звертати на це увагу, пресікати дані дії, щоб дійсно наші дитячі площадки служили довго і безпечно. Облаштуванням прибудинкових територій і встановленням спортивних і дитячих майданчиків у місті планують займатись, доки дозволятимуть погодні умови.